The Greeks. Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава!
Сергей Зарайской, который если сейчас с его верандем, если он дарцавец драманику. Ортмучу нас двадзаим, и чце его маху сорим, если все хорен верчин, амбам фор, еворцво, ефок мисерпо, ажем евмиш, ефавитьянат, хатсенис, амен. Проклята війна, який ніколи не має перемоги. Сергій загинув за Україну. Він заплатив за це найвищу ціну, щоб ми з вами жили щасливо. Через декілька хвилин гробом тілом нашого героя Сергія Негоян прийме українська земля. Дорогі Венера і Гайч, рідні і близькі, друзі з Вірменії, всі жителі Бережновачівської сільської ради і вся Україна. Слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.